На Одещині попрощалися з 13-річним Владиславом Кучерявим, який загинув напередодні під час полювання. Хлопець з двома своїми неповнолітніми друзями стояли на загоні косуль. На тварин полювали четверо дорослих мисливців. Підліток вискочив на лінію вогню і отримав кулю, яка призначалася дичині. З подробицями Сергій Осичук. 7 А сьогодні замість уроків на похороні. Учителі і діти приголомшені. Зібралися, ось вінок йому купили, самі діти організувалися. Ну, тобто його полюбляли. Що школяр ходить на полювання, у класі знали. Він не раз про це розповідав. Це вже не вперше був. Він з друзями ходив вже не вперше, і вони далеко їздили. Кожний вихідний вони туди їздили. Так було і напередодні. Дядько Влада взяв із собою на полювання Небожа і двох його друзів. Мисливці мали відстрілювати лисиць та вовків. У районі діє карантин у зв'язку зі сказом. Але до лісового масиву не дійшли. Вирішили полювати на косуль в чагарнику на околиці села. Пролунав перший постріл, а згодом крик косулі. Влад підбіг подивитись на підстрелену тварину. І другий заряд дістався йому. Це сталося на очах у його 12-річного товариша. На руках десь до 50 метрів ніс. Кричав: «Вадік, не помирай». Ми його водою одливали. У мене прямо на руках помер. Експерти з'ясували, що поранення було смертельне. Одна зі шортин з патрона 12-го калібру влучила хлопцеві просто у серце. Установлено лицо, яке призводило вистріл. Воспроизведена вся обстановка. Дане нарушення є серйозним. Діти не можуть бути привлечені к охоті. Вони є несовершеннолетніми, і вони не можуть бути допущені ні як охотники, ні як учасники цього процесу. Ця охота, яка проводилась, вона – це браконьєрська охота. На це не було ніяких дозволів. Взагалі ми не виписуємо ліцензію на косулю. Нема. В оселі одного із затриманих мисливців міліція вилучила 9 одиниць незареєстрованої зброї та понад півтисячі патронів. Проти чоловіка, який застрелив підлітка, порушили кримінальну справу за статтею «Вбивство з необережності». Його спільники найімовірніше відповідатимуть за браконьєрство та залучення до злочинних дій підлітків. Сергій Осичук, Сергій Галенюк, Одещина, ТСН, 1+1.